Зараз з нами на зв'язку пан Володимир Огризко, це колишній міністр закордонних справ України і керівник Центру дослідження Росії. З ним будемо говорити про свіже об'єднання, яке навіть підписало певну декларацію, от рівно 2 дні тому, в українському місті Ірпені. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі «Слава Україні». Героям слава, вітаю вас, пане Павло, доброго здоров'я. Давайте спробуємо розібратися. Об'єднання, підписана в Ірпені декларація про навіть збройну боротьбу проти путінського режиму. І оце у нас так виходить, що об'єднання так званих «хороших русських», причому я думаю, що символічно вони вибрали місто Ірпінь, яке постраждало від знущань, від військових злочинів, від злочинів проти людяності з боку окупантів. І їхній прапор біло-блакитно-білий тепер уже. Як треба це сприймати? Можливо, це аж надто запускати зараз сюди якихось росіян, щоб вони тут починали розбудовувати ідеальну Росію будущого? Почну з вашої останньої фрази на предмет ідеальної. Ну, вони це називають «прекрасна Росія будущого». Ну, на превеликий жаль, для них ніякої Росії, ні поганої, ні прекрасної будущого їм не передбачає. Тому що за всіма об'єктивними ознаками ця Росія дуже швидко скінчиться. І я думаю, що про прекрасні плани можна лише мріяти. Тому мені здається, що всі ці ну, так звані об'єднання, всі ці, ну, ці рухи, вони мають лише смисл для тих людей, які ну, власне, цим опікуються. Ну, комусь потрібно зробити собі піар, комусь потрібно зробити собі плюс в якихось там рейтингах і таке інше. По суті, це ситуацію, як на мене, щонайменше, не змінює зовсім. Ви знаєте, пане Павле, недавно я бачив, це було 5 серпня, зовсім свіжа інформація про те, що, що думають росіяни про оцей самий захід, про західні цінності, за які так палко борються оці об'єднанти, назвемо їх так. Так от, це не українське опитування, само собою, було в Росії проведено, а російське, в ЦИОМ, така у них структура, яка займається опитуванням громадської думки. Так от, що з'ясувалося? 60% росіян вважають, що західні цінності є для них загрозою. Просив би звернути увагу, а 2%, 2, не 20, не 12, а 2% вважають, що ці західні цінності є справді потрібними для російського суспільства. Тому говорити про те, що якісь утворення, тим більше не в самій Росії, а поза її межами, можуть щось змінити в російському менталітеті, це означає просто, ну, видавати бажане за дійсне, це дуже делікатно сказано. А насправді, повторюю ще раз, на ситуацію всередині самої Росії це жодним чином не впливає і вплинути не може, тому що тут треба дивитися глибше, дивитися в те, що російська ментальність не передбачає того, що називається західний спосіб мислення, не передбачає того, що називається західний спосіб життя. Тому вони звичайно, гарні, але вони будуть безрезультатними. Вони можуть бути безрезультатними. Давайте просто ще одну детальку. Під час нацистської окупації, наприклад, Франції, саме на території Великої Британії були, ну, умовні деголлі, формувався спротив. Хоча, ну, ми ж пам'ятаємо, що в окупованій Франції такого аж великого спротиву окупантам не було, і якось вони там, ну, типу, призвичаїлися, можливо, тут щось подібне для нас. Можливо, ми зараз будемо тим Лондоном, де визвольна армія може сформуватися, чи спротив антипутінський. Ну, пане Павло, я тут дотримуюсь трошечки іншої думки, тому що, ну, порівнювати все-таки ліберальну Францію з рашистською країною, яка знаходиться поряд з нами, так би мовити, крок. Розумієте, французи все ж таки хотіли відновити свій цивілізаційний статус. Вони боролися проти фашизму, фашистської навали, тому що їхня, так би мовити,
європейська сутність протестували проти цього. Хоча треба так само сказати, що вона дуже швидко, Франція склала зброю, дуже швидко там з'явилися тисячі і тисячі колаборантів, які обслуговували фашистський режим. Так що тут, до речі, відносно Франції справа доволі неоднозначна. Так, були патріоти, був Деголь, були ті, які хотіли відновити, і, власне, вони повернулися, тому що все-таки переважна більшість французів хотіла цієї самої демократії, лібералізму і все інше. Ну, в Росії такого просто фізично немає. 2%, які виступають за лібералізм, ніколи не переможуть 60 чи 80%, які сьогодні підтримують цю прокляту війну. Тому боюсь, що нема що піднімати в Росії за допомогою цієї, ну, так званої цієї групи людей, які об'єдналися під будь-яким прапором. Питання в тому, що Росія не є ліберальною країною, тому повернути туди ті цінності, яких там нема, ну, це завдання, і мені здається, суто фантастично. Це фантастичне завдання, з цим зрозуміло. Хоча давайте ще один аспект, який додає складності нашій бесіді, але ми теж маємо його, здається мені, враховувати. Справа в тому, що будь-які соціологічні дослідження на території тиранської держави, фашистської, по суті, держави, та до них треба ставитись, ну, як на мене, з великим скепсисом, тому що люди, бояться, що якщо вони, дадуть відповідь, яка може не сподобатись комусь у владі, то, значить, цей соціолог чи ця соціологиня може настукати у ФСБ. Можливо, ці відповіді і оці відсотки аж не настільки відповідають дійсності, а там, направду, буде відсотків 70 тупо болота, яким все одно, яка влада, все одно, як все працює, і от хто влада, ті й молодці. Ну, я згоден з вами, пане Павле. Сьогодні Росія – це насправді фашистська держава, тому що якщо проаналізувати все те, що відбувається і у внутрішній, і у зовнішній політиці, то ми приходимо і порівняємо це з відомими, ну, скажімо, там, характеристиками фашизму, які ще давно-давно сформулював такий італійський філософ, якого звали Умберто Еко, то ми побачимо, що Росія – це типовий фашистський режим. Ну, його насправді треба називати не фашистським, а рашистським, тому що це російський різновид фашизму, що, до речі, українським науковцям, українським дослідникам, експертам треба дуже активно використовувати саме цей термін для того, щоб світ призвичаєвся до цього, як до терміну, який позначає сьогоднішній реальний російський фашизм. До речі, те, що виробляє російська армія в Україні, ну, чітко підпадає під злочини проти людності. Це геноцидна війна проти українців. Це типовий сучасний фашизм. Так от, звичайно, що за умов існування такого фашистського режиму люди бояться, і це зрозуміло. Але з іншого боку, думати, що переважна більшість росіян десь просто сидить і мовчить, і просто через свій страх цього не робить, ну, це, на мою думку, не є коректним. Ну, послухайте, подивіться, що говорять люди на вулицях в тій самій Росії, в різних містах. Вони підтримують Путіна, вони говорять, що вони борються з укрофашистами, з укронацистами. Тому, можливо, якщо це навіть і не 2%, про які йдеться в цьому дослідженні, хай їх буде навіть і 22%, але це все одно дуже мало для того, щоб змінити загальну тенденцію. Добре, якщо вже ми розуміємо, що нехай навіть вони про щось тут об'єднуються і говорять про якусь Росію майбутнього, але це з галузі фантастика, а фантастика у нас, як в тому анекдоті, на третьому поверсі книгарні, то давайте подумаємо, а що могло би сприяти. Пару місяців тому я пам'ятаю певні заяви від представників корінних народів Росії, які є окуповані зараз, власне, Росією, росіянами, та це менші народи, це народи, які
які вже віками перебувають, по суті, в статусі колоній, чи поглинуті, чи там, де росіяни знищують національні особливості, національні культури, забороняють вивчення своїх мов. От, можливо, Україні треба більше задуматись про співпрацю з представниками саме цих народів, щоб вони відчули, що їхнє визволення, по суті, може бути зроблено чи мати передумови у визволенні України. Ну, я тут згоджуюся, пане Павле, бо сучасна Росія – це насправді колоніальна країна. Це ніяка не федерація. Федерації будуються на договірних засадах, коли суб'єкти цієї федерації передають якісь певні повноваження, ну, так би мовити, своєму федеральному центру, і не більше. Російська Федерація побудована за темою, коли є метрополія, і цією метрополією є сьогодні Москва, а все інше є колоніальною залежністю від цієї метрополії. І всі російські регіони, а їх там більше 80, це, власне, колоніальні структури, які підпорядковуються Москві. Один російський дослідник федералізму риторично запитував, казав, що нас вчили, що Золота Орда була ігом, але вона забирала 10% від того, що вироблялося на тих чи інших територіях. А сьогодні Москва забирає 60-70, а то і більше відсотків. То тоді що таке Орда? І це справді так, тому що регіони, і тут безвідносно навіть до того, чи вони національні території, вони поставлені Москвою в абсолютно дику залежність. І от згадайте останні роки СРСР, коли дуже популярним було гасло «досить годувати Москву». Так от сьогодні, і це дуже приємна новина, такі думки і такі ідеї дуже часто лунають не лише в цих національних республіках, чи краях, чи автономних округах, але вони лунають і просто на якихось певних територіях, зокрема на Далекому Сході, в Сибіру, на Уралі і таке інше. Тобто я думаю, що саме це стане, власне, ключовим елементом, який розвалить Росію. Насправді, покладатися тільки на силу тих чи інших національних утворень можна, але репресивний апарат, який сьогодні створений в Росії, він безумовно здатний задушити будь-який національний рух, оскільки він, якщо брати так чисельно, не є надто великим. Це прояви в основному місцевої національної інтелігенції, яка безумовно підтримується тим чи іншим народом, але оскільки ці народи малочисельні і беззахисні, то та ж сама Росгвардія чи поліція, все інше дуже швидко наведуть лад, закинуть чергових кілька сотень чи тисяч людей в табори, і на тому все закінчиться. Тому елементом, який розвалить Росію, буде економічний. І дуже добре, що сьогодні весь цивілізований світ так само йде саме цим шляхом економічного розвалу Росії. Ми на полях боїв робимо це зі зброєю, а Захід робить це економічними методами. Я думаю, що комбінація цих двох факторів у підсумку і дасть результат. Коли Росії не стане, залишиться Московія, і нарешті вона повернеться до своєї історичної назви, а назва Русь, як питомо українська предтеча України, мабуть, повернеться на свою історичну батьківщину. Тобто я так розумію, що зараз, от дивіться, у нас є перспективи та можливої роботи з поневоленими націями на території цієї великої Російської Федерації. У нас є велике завдання, щоб не послаблювався санкційний режим, тому що коли холодильник почне перемагати в Росії телевізор, то це означає, що більше людей будуть закликати досить годувати Москву. Але там, дивіться, от в регіонах, я просто добре це пам'ятаю, ще з середини 2000-х, та до Москви була вже, така, знаєте, базова
ну, не те, щоб не сприйняття, а от таке трохи відторгнення. Я поясню, що я маю на увазі. На одній з радіостанцій, десь за Уралом, зараз просто не згадаю місто, можливо, це був Єкатеринбург. Так от, там на радіостанції була навіть гра з аудиторією, у них же різниця в часі, і от рано вранці, там щось пів на восьму, там, да, коли це була третя година ночі в Москві, набирали випадковий номер міський, московський, і задача цього слухача, який додзвонився там в Єкатеринбурзі на радіостанцію, було дістати москвича, тобто протримати його на лінії принаймні 2 хвилини. Тоді там отримувався якийсь приз. Тобто отаке ставлення до москвичів, як до пихатих, до Московії, як до, ну, до метрополії, воно ж було. Чи можна його якось розігрівати? І чи є для цього там наші можливості якісь? Ну, знаєте, пане Павле, я дуже з вами солідарний в такій логіці, і вона правильна. Єдине, що тут ми повинні розуміти межі наших можливостей. Вони, на жаль, не безмежні, а навпаки, думаю, що про це треба говорити з нашими партнерами. Тобто ми маємо робити це само собою, бо ми краще розуміємо цю внутрішню ситуацію і цю недовіру, а вона поступово, я думаю, перетворюється в ненависть, тому що от ті люди, які живуть от в тих самих регіонах, вони справді віддалені від Москви тисячами і десятками, ну, тисяч, якщо брати далекий схід, кілометрів, і безумовно вони живуть свої навколо інші центри тяжіння, такі як та сама Японія, то саме Китай, там і таке інше. Коли значно легше, цікавіше і, головне, економічно вигідніше мати контакти з тими самими китайськими провінціями, ніж віддавати оцю данину непосильну Москві. Тому чим більше буде розуміння цього всередині російських регіонів, тим краще. Так би мовити, я думаю, максимально успішно, коли ми об'єднаємо зусилля з нашими західними партнерами, коли все ж таки інформацію будуть подавати різними можливими шляхами, хоча Росія зараз вибудовує цей інформаційний паркан, який не дозволятиме це робити, але так чи інакше, об'єднавши наші зусилля інтелектуальні і ті, які ми маємо з історії, з матеріальними ресурсами Заходу, ми можемо це робити. І я думаю, що тут якраз велике поле для діяльності наших інформаційних структур, наших спеціальних служб і таке інше. Я думаю, що цей шлях ми, безумовно, повинні активовувати. Максимально ефективно. Ну і тоді на фінал ще одне запитання до вас. Я пам'ятаю дуже, тому що вже був тоді, ну як це називається, в свідомому віці, коли президент Джордж Буш старший переконував у своїй промові в Києві не говорити навіть про українську незалежність. Всі так боялися розвалу Радянського Союзу, бо боялися, а хто ж буде контролювати, ну, наприклад, ядерну зброю. Зараз приблизно той самий шлях проходять наші західні партнери, які якраз кажуть, ну вони не можуть дійти до думки, що а як це так? Росія має в тому вигляді, в якому є Російська імперія чи ця федерація, псевдофедерація, зараз розвалитися, а на її місці мають постати менші за розмірами, але справді незалежні держави. От як ви вважаєте, зможемо ми, я маю на увазі весь цивілізований світ, дійти усвідомлення, що таки без такого розвалу, без зміни структури і кількості держав на території сучасної РФ, ну нічого корисного у нас не вийде, а буде тільки відтягування часу до наступної війни? Ну, знаєте, тоді у Заходу, це кінець 80-х років, була все ж таки надія, що Горбачов і його нова політика, ну, дозволять трансформувати Росію в якусь певну форму демократії. І згадайте, як сприймали перші роки Єльцина, як нового лідера, як лідера, який хоче зовсім іншу Росію, який, ну, щонайменше про це говорив і якому вірили. Ну, сьогодні відбулася дуже в свідомості наших західних партнерів, тому що вони побачили Чечню, промовчали, побачили Грузію, промовчали, побачили Крим і Донбас в 2014 році, промовчали.
І вже нарешті в 22-му році вони зрозуміли, що це не окремі випадки, а це тенденція, і це тенденція, яка загрожує вже не тільки цим країнам, про які я згадав, але й загрожує їхній власній безпеці. І от саме тому от для мене сьогодні найцікавішим є трансформація мислення німців від тотального пацифізму, просто абсолютно пацифізму від глупства, я його так називаю, до того, що треба захищатися, треба розуміти, що Росія загрожує безпеці самої Німеччини. І ви знаєте, здається, величезна відмінність того часу від сьогоднішнього і відмінність на користь цивілізованого світу. Тому я думаю, що хоча ця тема розвалу Росії поки що сприймається в багатьох столицях Заходу як дуже революційна, я би сказав, але я думаю, що це просто питання часу, тому що в кінцевому рахунку кожен народ хоче жити нормальним цивілізованим життям, розвивати економіку, культуру, освіту, піднімати соціальні стандарти, а не витрачати кошти на непотрібні на війну і на те, щоб годувати метрополію, яка ще й за тисячі кілометрів та ще й поневолює твій народ. Дуже дякую за бесіду, дуже дякую за роз'яснення. Колишній міністр закордонних справ України, дипломат, керівник Центру дослідження Росії Володимир Огризко був зараз з нами на зв'язку. Підписуйся на канал Радіо НВ. От тут.